боєприпаси зібрані за чеською ініціативою. Вони також надійдуть в Україну. Надійдуть в Україну вже наприкінці травня, на початку червня, сказав високий представник ЄС Жозеп Борель. Перші доставки вже сплановані. Інші країни, за його словами, продемонстрували готовність брати участь у цій ініціативі, а також в німецькій ініціативі з координації у поставках в Україну протиповітряних спроможностей та боєприпасів. І тут ми знову повертаємося до словацького народу. Мені тут днями прилетіло повідомлення з того, що я трохи була неправа, коли казала про те, або ж порівнювала, як донатить словацький народ і як донатить український народ. По-перше, я не пам'ятаю, щоб я це порівнювала. По-друге, знову ж таки, я прекрасно розумію, як і всі ми, що Україна третій рік живе в повномасштабній війні і при цьому продовжує донатити. Але подякувати словацькому народу хочу вчергове за те, що вони показують, хто насправді є тим голосом всієї Словаччини. Тому вони сказали, ми не підтримуємо політику Роберта Фіцо і ми можемо допомогти Україні самостійно. Якщо Роберт Фіцо не хоче відправляти озброєння, боєприпаси до України, то ми можемо зібрати гроші і віддати їх на допомогу Україні, на закупівлю тих самих боєприпасів. Ну і справа в тому, що словацький народ вже зібрав 3 мільйони євро на допомогу Україні. Мені здається, вони не збираються зупинятися. Всі ці гроші вони підуть на закупівлю боєприпасів. В той же час 3,5 навіть, от як ми можемо побачити вже на скріні. В той же час я нагадаю, що Роберт Фіцо сказав, що за його каденції Словаччина допомагати зброєю Україні не буде, хіба що, каже, на фінансово якихось вигідних умовах, тобто, щоб Україна закуповувала зброю у приватних підприємств. Але ми бачимо, що словацький народ сказав своє слово, і його слово набагато гучніше лунає. Катерина, те, що я зараз скажу, звичайно, мені потім прилетить, але тут треба визначитися з термінами. Є прем'єр-міністр, є така цікава позиція, вона насправді сказати, що вона там якась суперантиукраїнська, ні, тому що словацький оборонпром як працював на Україну, так і працює. Єдине, що за це платять з європейських фондів. Це перше. Тут єдиний є нюанс, коли ми говоримо словацький народ чи не словацький народ. Все ж таки, мабуть, громадяни Словаччини, частина громадян Словаччини, бо Роберт Фіцо, наскільки мені відомо, його все ж таки не з Кремля відправили в Братиславу. Це результат виборів, які були зовсім нещодавно. І, зрозуміло, що там не тільки по принципу підтримки України в Європі обирають політиків, але факт залишається фактом, що під час виборчої кампанії це був один з таких наративів, що ні, Україні ми більше допомагати не будемо. З іншого боку, попередній уряд Словаччини все, що міг, нам вже віддав. От якщо відверто, особливо мова йде про МіГ-29, це самі свіжі в НАТО були у них винищувачі. І всі ці повідомлення, всі ці анонси поставок відбуваються на фоні очікуваного нового наступу Росії. По-перше, кажуть, що в планах РФ або ж в планах Путіна, а оскільки вони казали, що вони всі Путін, то значить в планах РФ, тепер захопити Часів Яр. Термін собі ставлять до 9 травня, наскільки я розумію, до чергової скрєпної дати, давайте я візьму це слово в кавичку, тому що 9 травня для нас всіх особливий день, але все ж таки у Путіна... Але сучасні росіяни до цієї дати не мають жодного відношення. І про це ми маємо говорити. Бо якось у них дивно. Вони тут щось і про дідів згадують, і з іншого боку наносять нацистські за ступенем жорстокості удари по українським містам. Тому тут діди окремо, а сучасна війна окремо. Ти знаєш, Кать, я от відчуваю, що все ж таки наші західні партнери, якщо так підсумок зробити західної допомоги, дуже стало багато повідомлень про те. Тут і Литва, і інші держави, Фінляндія, Швеція. От реально щодня ти бачиш, ми скільки, 20 хвилин нон-стоп говоримо про те, що хто і як допомагає Україні. Мені здається, що хтось там на Заході все ж таки подивився на ситуацію, подивився, як просунулися росіяни в своїх ракетних ударах, що вони збільшили кількість ракет і так далі, як вони модернізують шахеди.
І хтось все ж таки з розумних людей на поличці взяв от тут устав НАТО і подивилися, як все ж таки треба воювати за такою великою, потужною державою. Так, вони нацисти, але це ситуацію не змінює. І от наразі по тим номенклатурам озброєння, про які ми сьогодні говорили,